У центрі надання адмінпослуг розповідають, роботу організували так, аби тернополянам було зручно. Людей приймають вранці та ввечері. Працює центр без обідньої перерви двічі на тиждень до 20-ї години, а також у суботу. Звертаються по земельних питаннях, з питань будівництва, з питань постановки на квартирний облік, по житлово-комунальній сфері. Найбільше звернення стосується, звичайно, документів дозвільного характеру, це левова частина, більше 50% від загальної кількості, а також земельні питання, квартирні питання, житлові. Раніше, аби оформити право власності, погодити перепланування квартири чи затвердити проект землеустрою, потрібно було шукати у місті необхідні інстанції чи кабінети. Вже два місяці адмінпослуги можна отримувати в одному приміщенні на вулиці Острозького, 6. Черга у центрі адмінпослуг електронна. У фойє працівник рецепції допоможе скористатися терміналом. Тут запевняють, робили все для зручності людей. Тепер вони безпосередньо, тобто, щоб мінімізувати контакт суб'єкта звернення з безпосереднім виконавцем, іменно для цього була запроваджена така структура, як центр надання адміністративних послуг, щоб людина за мінімум відвідувань отримувала ту послугу, з якою вона звертається. А це безпосередньо от і є адміністратори. До хорошого звикає швидко, кажуть тернополяни. Незручності у зв'язку зі створенням центру не відчули. Переоформлення дозволу на викиди. Тут набагато зручніше, по запису, зразу можна собі відійти, коли черга підійде. Зручно, не перший раз, вже, напевно, десь 15-й документ. У центрі адмінпослуг кажуть, перелік своїх послуг планують розширювати. В перспективі ми плануємо ще розширювати перелік адміністративних послуг. Ми хочемо залучити сюди органи виконавчої влади, оскільки така практика в нас існує вже щодо видачі документів дозвільного характеру. Ми хочемо її поширити на всі види послуг.